Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Миколаєві через реконструкцію Соборної площі перекрили вулицю Адміральську. В Інгульському районі у сквері розпочалася забудова об'єкту. У Миколаєві відбулася виставка польського фотохудожника. У Миколаєві перекрили ділянку вулиці Адміральської від Соборної до вулиці Лягіна. Коли планують поновити рух та які земельні роботи проводять, дізнавались кореспонденти Суспільного. Перекрили рух у зв'язку з реконструкцією площі Соборної. Це необхідно для підведення комунікацій до будівельного майданчика. Робітники підрядної організації вже вирізали смугу асфальту та прокопали першу траншею. На даному етапі проводимо комунікації по зажиленню передбачених на свята в майбутньому сцен. Заводимо струм, тут буде колодязь, до якого можна буде підключатися. Вже натягнути дроти, не шукати з будівель. Воно чітко для цього передбачено проєктом. Ось ми укладаємо зараз закладну, з понеділка затягнемо кабель. Вже не буде заважати руху транспорту. Залишається ще під'єднати струм до щитка на будівлі міської ради, зробити зливові відводи та з'єднатися з центральною каналізацією. Роботи заздалегідь узгоджували з патрульною поліцією. Проєкт цей був погоджений патрульною поліцією. В проєкті прямо передбачено, що у разі необхідності задля безпеки громадян і задля безпеки проведення ремонтно-будівельних робіт можливо перекриття дорожнього руху по вулиці Адміральська від вулиці Лягіна до вулиці Соборна. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація «Відкрите акціонерне товариство «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. На питання, коли це буде, начальник будівельного майданчика відповідає. Якщо все буде чудово, якщо більш конкретно, то в неділю о 14:15 ми відкриємо рух. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. Ділянку, яка зі слів голови Інгульського району Юрія Грантурова знаходиться у рекреаційній зоні, почали забудовувати. Кореспонденти Суспільного продовжили з'ясовувати, хто розпочав зведення об'єкту у сквері Визволення. Замовником будівництва за адресою будівельників 7А є товариство з обмеженою відповідальністю «Кордон», засновницею якого є Жанна Курченко. Зокрема, територія, де розпочалось будівництво, також деякий час була в її розпорядженні. Каже, планувала будувати магазин, коли там не було рекреаційної зони. Документи товариства «Кордон» я переписала на Ігоря Концевого, і він мені оплатив 16 тисяч гривень за оренду за всі ті роки, які я платила за цю ділянку. І все, але коли мені виділяли цю ділянку, це було дуже складно, тому що я проходила всі комісії. Я добивалась, мені не давали, я писала в прокуратуру, ходила до Чайки на прийоми. Ми зателефонували депутату Миколаївської міськради Ігорю Концевому. Жанна Курченко нам на камеру сказала. Так, спросіть Жанни Курченко, яке я толполомію отношу. Тобто це не ваше будівництво, так? Ні. Телефоном ми також запитали в депутата, кому він передав право власності на товариство «Кордон». Я прошу прощення, я ж не віжу по телефону, хто ви. А вдруг ви телефонний мошенник, так, такий. На пропозицію зустрітись для інтерв'ю Ігор Концевой кинув слухавку. На зв'язок більше не виходив. Ми скористались інтернет-ресурсом «Ю-Контрол». У 2016 році Жанни Курченко керівник змінився на Ігоря Концевого. 3 лютого 2017-го право власності перейшло Надії Нємовій, чиї товариство, окрім діяльності спортивних об'єктів, здійснюють також оптову торгівлю товарами господарського призначення та обслуговування водного транспорту. Номер телефону, вказаний в досьє, недійсний. За цією адресою замість товариства «Кордон» – житлові будинки. А фірми тут у вас ніякої нема? Кордон тут немає? Ні, тут немає. У цій вулиці ніде.
Нагадаємо, 25 липня на території скверу Визволення, що на проспекті Богоявленському, пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Миколаївці не пропускали вантажне авто, яке рухалось тротуаром, та викликали поліцію. На водія склали адмінпротокол та оштрафували на 255 гривень. Поліцейські також перевірили дозвільні документи на будівництво у представників підрядної організації «Стройка». В департаменті внутрішньо-фінансового контролю, нагляду та протидії корупції та в адміністрації Інгульського району кажуть, власне, будівництво законне. Кримінальне провадження підготували з іншого приводу. Разом з паном Єрмолаєвим, який очолює нас антикорупційний департамент, і наші служби працюють над тим, щоб з'ясувати, яким чином департамент комунального та житлового господарства у 2015 році здійснив всі процедури і погодження, що зараз ми бачимо в рекреаційній зоні є. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Протягом одного року на Миколаївському авіаремонтному заводі відновлять бойову та льотну спроможність літака Іл-76, який 19 років простоює у військовій частині. Про це журналістам розповіли під час прес-дня на підприємстві. Іл-76МД – важкий військово-повітряний літак. За договором із Міноборони, підприємство до 1 грудня поточного року має здати відновлений апарат. На цьому літаку вже почата зборка, встановлено обладнання, яке повністю прийшло ремонт на нашому підприємстві. Замінена вся гумотехнічна продукція на літаку, замінена скління на першу категорію. Зараз виконуються роботи за нагладжуванням апаратури, як приборної, так і радіолокаційної належності цього літака. Після цього літак буде покращений, проведені на ньому наземні іспити, і вінцем всього нашого ремонту буде являтися льотне випробування. Після цього літак відбуде в експлуатуючу частину. Крім основного ремонту на Миколаївському заводі, в Іл-76 додадуть систему для перельотів за кордон та нову систему реєстрації БУР. Сама система БУР, об'єктивна система, дуже гарна. Там флеш-накопичувач стоїть. І при його, скажімо так, приписуванні інформації, це займає мало часу. А саме мало часу, для чого не потрібні. Для того, щоб літак пішов у повітря, необхідно його підготувати технічним складом, і цей час зменшується. Тому літак швидше може виконувати свої завдання. На ремонті в ангарі стоять і фронтовий бомбардувальник Су-24М та літак-розвідник Су-24МР. Літаки вироблялись за Радянського Союзу. Деталі до них тепер виробляють і у Миколаєві. Все, що тут внутрі амортизатора, внутрі циліндрів, підкосів, на агрегатах управління шасі, це всі елементи 100% заміни ми виробляємо самі. Крім того, ну, гума, колесна гума, вона вироблялась тільки в Радянському Союзі, а зараз також покупається гума, яка виробляється в Китаї або в Індії. В даному випадку китайські часто приміняються. Ремонти літаків Миколаївський авіаремонтний завод виконує на замовлення Міністерства оборони. Підписали договор з Міністерством оборони. На цей час ми вже виконали роботи, які підтверджені військовою прийомкою, і повністю підготовлені всі документи і надані Міністерством оборони близько 30 мільйонів. Планують, дай Бог, на наступній неділі ми плануємо отримати ці гроші, які тут же будуть включені на заділ і на ремонт наступних літаків, які потрібно нам далі робити. Директор підприємства Віктор Керницький говорить, об'єми роботи підприємства значно зросли із початком війни на сході України. Втім, в перспективі планують займатися ремонтом і літаків цивільної авіації. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві відбулась акція з безкоштовної перевірки на вірус гепатиту С. Захід приурочили до Всесвітнього дня боротьби із вірусними гепатитами. Алла Денега однією з перших пройшла тест на гепатит С. Жінка каже, завжди намагається долучатись до подібних акцій. Ви знаєте, я дуже задоволена, що у нашому місті проводиться така акція, тому що не завжди є час на відвідування і здавання цих аналізів, а це вже суттєво необхідно для кожної людини, я так вважаю. Зовсім не боляче, ну трошки черга, ну це не важливо.
Ось в мене така є наклейка, я здав тест. Тому я задоволена, що сьогодні в нашому місті така акція. На результат жінці чекати 7 хвилин. Сам тест триває не більше 3. Палець спиртовою салфеткою. Відкриваємо тест. Беремо скарифікатор. Відкриваємо. Вони у нас автоматичні, безболезненні. Не больно? Беремо піпеточку, все стерильне у нас. Так, пальчик, пожалуйста, сюди. Каплю крові. Капаємо. Все, держите, держите. Захід ініціювали члени громадської організації «Час життя». За підтримки мережі людей, що живуть з ВІЛ, 100% життя. Акція всеукраїнська. На Миколаїв виділено 200 експрес-тестів на гепатит. Також охочі можуть перевіритися на ВІЛ. Окрім цього, волонтери роздають інформаційні матеріали та розповідають людям про вірусні гепатити. Наша ціль сьогодні здесь протестувати людей. Наша мета сьогодні тут протестувати людей. І у кого будуть позитивні результати на гепатит С, перенаправити, змотивувати на подальше обстеження та лікування з місцем проживання. Є інформація, що Україна закупила препарати, 7 тисяч схем для лікування гепатиту С. І саме тому ми хочемо, щоб люди звертались не на пізніх стадіях лікування, а як тільки вірус був виявленим. Ось, наприклад, сьогодні. І змогли пройти лікування та вилікувати гепатит С. За 10 хвилин біля намету утворилась черга. В очікуванні Валентина Реп'ях. Намет побачила випадково. Просто я прийшла в магазин, ну, бачу, раз таке діло, я хочу просто перевіритися на всякий случай, як я себе почуваю там. Я раніше я не боліла цим вірусом. Ну, хочу знати, може, всякое буває. Намети для проходження тесту встановили у 2 точках міста – на проспекті Миру 1/1 та на території Центрального ринку. Перевірка триває до 15:00. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Світ моїми очима. Виставка польського фотохудожника Богдана Взятика під такою назвою відкрилася у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. За словами художника, це його улюблена робота. На створення надихнув твір «Чарівник смарагдового міста» та міське графіті. У книзі був опис літаючих мавп. На одному з парканів міста я побачив графіті – мавпу. Сфотографував її. Так і з'явилася робота. Усього на виставці представлені 34 роботи. Художник працює у стилі фотоарт. Робить світлини, а потім обробляє їх у комп'ютерній програмі. Це все йде з душі. Комп'ютер допомагає реалізувати мені моє бачення світу, передати яскраві кольори, скоригувати форму фотографії. 27-річна Яна Давиденко працює в музеї, говорить, розуміється на витворах мистецтва. Роботи польського художника дівчині сподобалися. Сьогодні я прийшла на таке нетрадиційне відкриття симбіозу фотографії і мистецтва, мабуть, діджитал мистецтва, вже можна сказати. Обробка фотографій дуже смілива в кольоровому значенні. І мені неймовірно подобається кольорове рішення окремих робіт. Тут є як дуже яскраві роботи. Мій фаворит – робота, яка з різними характерними відтінками синього. Будинок, синій простір, синє повітря, синє небо, синя земля. З одного боку, дуже цікаво сприймати роботу. Автор сам сказав, що він намагався показати, що світ прекрасний в будь-якому значенні, навіть якщо він змінює традиційні свої барви. А ось миколаївського художника Юрія Гуменного роботи викликали протилежні враження. Я коли почитав, що виставка називається «Світ, яким я його бачу», я думав, що це якийсь професіональний художник, робить якісь професіональні роботи. А, розумієте, бачите скрізь призму фотоапарата, потім ще комп'ютера, це якось мені якось воно чуже. Я так не можу, серце ж туди і думки свої не засунеш в цей комп'ютер. Розумієте, це потрібна якась робота. Отакі, мені кажеться, якщо б воно було трошечки по-другому, якась назва, може б воно було б і краще. Фотографії не мають назв. Художник мав на меті, аби глядач побачив на роботах свій сенс.
Виставка відбулася за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в місті Одеса. Богдан Взьонтак популярний у Польщі, в першу чергу, тому що займається арт-фото, тобто поєднує фотографію і таке мистецтво цієї обробки. І це є новим напрямком, і консульство дотепер ще таким напрямком не займалося. На роботах Богдан Взятик зобразив архітектуру та природу. Виставка триватиме до 4 серпня, після чого роботи повернуться до Польщі в місто Ольштин. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини Йо Миколаїв. Співробітники 25-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області прихистили двох маленьких білченят. Представники фауни випали зі свого сховища на дереві, яке росте на території підрозділу. Тварин знайшли ввечері, говорить рятувальник Юрій Закап. Білченята шукали їжу, людей не злякались. Їх підібрали, вони були виснажені, кволі, але на руки вони пішли, мабуть, почули людське тепло. Юрій Закап каже, скоріше за все, білченята лишились без матері. Мама, можливо, загинула, тому що не в цей же ж день ми повертались з виклику і бачили на проїжджій частині, недалеко від нашого місця розташування, тіло дорослої збитої білки. Можливо, це була їхня мама. Малих білок забрали до частини. Спочатку нагодували дитячою сумішю, зараз тваринам збудували хатку та приносять звичну для гризунів їжу. А грішки ще не хочуть їсти? Сьогодні збиралася на чергування, вже думаю, що їм принести. Може, якийсь огурчик положити з собою лишній, щоб їм дати. Прийшла, заступила на зміну, поубирала у них, щоб у них все чистенько було. Альона Чекіт говорить, завдяки тваринам робочий час спливає швидше. З появою цих маленьких крох якось чергування стало проходити швидше в два рази, тому що коли появляється свободна хвилинка, зразу підходжу до них, роздивляюся, балакаю з ними. Білченятам вже вигадали імена – Чіп і Дейл. Рятувальник Юрій Закап говорить, за тваринами доглядатимуть, поки ті не підростуть. Кормити, доглядати. Навесні будемо намагатися повернути їх в середовище. На цьому у мене все. Я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних ефірах.